что дійсно ця команда потрібна багатьом людям і є за що боротися. А чи бачите особисто ви перспективи для команди в чемпіонаті України? Ну, звичайно, це залишилося на рівні цих розмов. Ніхто не змог так самоорганізуватися. А коли взагалі розпочались фінансові проблеми у них? З чого це розпочалось? У нас були деякі домовленості з головою адміністрації, з головою ОДА, що він нормалізує ситуацію в команді. Але так сталося, що він, ну, рахуючи політичну ситуацію, інші моменти, покинув команду, залишивши в команді дуже багато боргів. Сьогодні у студії програми «Про важливе» президент футбольного клубу «Нева» Автанділ Мдінарадзе. Кожен куплений вам квиток – це іменно та допомога, яку сьогодні вболівальник може сьогодні надати команді.